149 працівників освіти у Рівному не мають щеплень від ковід, бо відмовляються. Відповідно, з 8 листопада вони будуть відсторонені від роботи. Керівники закладів повинні знайти їм заміну. Нагадаємо, у червоній зоні 100% працівників навчального закладу повинні мати щеплення від ковід. Інакше навчальний заклад не працюватиме. У нас всього десь 149 людей із 3,5 тисяч, які взагалі не вакциновані і ухиляються від вакцинації. Їх, звичайно, що відсторонить, тому що якщо керівник не відсторонить з 8 числа їх від роботи, то керівник понесе відповідальність в разі перевірки штраф 34 тисячі і більше.